дуже часто буває, тут дуже красиво, коли розцвітають тюльпани, настрій підіймається, якось душі гарно. Як в Голландії. Тішить все місто, подобається всім людям. Та що такий скрутний для України час. Настрій гарно піднімають, особливо зараз, коли дуже багато сирен, вибухів. Було висаджено пару тисяч тюльпанів, які нам були подаровані нашими партнерами з Нідерландів. І ми їх висадили на наших локаціях, щоб створити нові гарні, красиві зони з квітучими тюльпанами.